З початку доби зафіксовано 15 обстрілів позицій Збройних сил України. Найактивніше проросійські бандформування обстрілюють наші укріплення на Донецькому напрямку, зокрема у передмісті самого окупованого міста Донецьк. Там бойовики продовжують інтенсивно вести вогонь в районі Авдіївки, використовуючи стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети різних систем, гранатомети, а також міномети калібру 82 мм. Нехтуючи мінськими домовленостями, російські найманці обстріляли захисників шахти «Бутівка», самохідних артилерійських установок калібру 122 мм та випустили при цьому 18 снарядів. Двічі по позиціям поруч Майорська та Зайцево супротивник відкривав вогонь з 82 та 120 мм мінометів. На Маріупольському напрямку противник двічі обстрілював опорні пункти українських підрозділів біля Новотроїцького з 82 мм мінометів, а поруч Широкіно та Мар'їнки зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку поруч Степного неприцільним вогнем з кулеметів та протитанкового керованого комплексу ворог намагався спровокувати наших бійців на вогонь у відповідь.